Знати свою історію та традиції. У Дніпровській творчій майстерні до Дня вишиванки діти малювали традиційну українську одежину. На творчому занятті хлопчики і дівчатка обирали яскраві кольори та малювали орнаменти. Про творчість маленьких художників – далі. Взяли маркери та почали творити. До Дня вишиванки в одній з майстерень Дніпра дітки дали волю фантазії та малювали козаків та україночок у традиційних народних вбраннях. Маленьким художникам від 5 років. На початку занять дітлахам розповідали українську народну казку про козака Івана та його наречену Зоряну, аби надихнути малечу на творчість. Зоряна вишивала йому вишивку і кожним хрестиком вона надавала сили. І коли на нього напала орда, він приклав свої руки до вишивки і відчув все те, що вона туди закладала. То було і про сміливість, і про силу, і про любов до нього від своєї жінки. Надихнувшись казкою, діти почали творити. Так, 6-річна Олександра для вишиванки обрала рожеві та сині кольори. Зображує квіточки та геометричні фігури. Буду рисувати дуби до берега і волни до берега. А от маленька Зоряна малює свого козака у вбранні, на якому переважають жовтий, блакитний, червоний та чорний кольори. Каже, обрала їх не просто так. Для мене ці кольори традиційні українські. Тут я малюю ромбики з крапочками. Тут воно оберігає від нечисті всякої, щоб вона не залетіла. Я намалювала там орнамент на грудях, і це захищає мого козака. 9-річна Алевтина старанно вимальовує кожний орнамент, бо знає, що кожна рисочка має своє значення. Я полюбляю українські вбрання, тому що для мене вони позначають Україну, історію України та її традиції. Кожен колір чи відтінок має особливе значення та навіть історію чи традицію. Білий колір означає невинність та чистоту. Чорний вважався символом багатства, родючості, а подекуди навіть смутку. Червона вишивка символізує любов, енергію життя та оберігає від лиха. Синій колір – душевного спокою та одужання. Тому, каже мисткиня Ольга Скуратовська, важливо доносити до дітей історію традицій українського народу змалечку. Кожен цвіт у нас приносив либо силу, либо смілость, либо был защитой. И, конечно, что рисовали? Цветы, птиц, рисовали землю, мать нашу, да, рисовали те вот семена, которые сажали в нее, и они прорастали. Какими-то знаками отпугивали зло, какими-то, наоборот, притягивали добро. Вишиванка і понині оберіг та символ українців. У цьому вбранні закарбований генетичний код нашої нації. Як незламної та сильної, яка пам'ятає свою історію і передає її від покоління до покоління. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».